За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями встановлено обставини 7 злочинів, які скоєні на території Кременчука. Грубе порушення громадського порядку зафіксовано в Крюківському районі міста. З позашляховика лунали постріли. Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, батальйон поліції особливого призначення, поліції Полтавщини та слідчо-оперативна група. Під час встановлення попередніх обставин оперативниками та патрульними поліцейськими було встановлено місце перебування транспортного засобу. Наразі в ході першочергових слідчих дій даний транспортний засіб вилучено. Також слідчими та оперативниками встановлюються попередні обставини даного інциденту та особи, що причетні до скоєного. Розпочато кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Наразі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури тривають першочергові слідчі дії та санкціоновані судом обшуки задля встановлення повної картини даного інциденту. До правоохоронців надійшла заява від кременчужанина 1959 року народження про те, що його шукав шахрай під виглядом слідчого. Працівниками відділення поліції першого Кременчуцького райуправління встановлено усі обставини та винуватцю оголошено про підозру. До його помешкання потерпілого завітав невідомий, який представився правоохоронцем та в подальшому, імітуючи проведення слідчих дій, заволодів грошовими коштами в розмірі 6 тисяч гривень та 600 доларів. Та в подальшому з місця події зник. Протягом декількох тижнів правоохоронцями Кременчука було встановлено місце перебування чоловіка. Вчора йому було оголошено про підозру за фактом скоєння шахрайства. Жертвою шахраїв став чоловік 2001 року народження, який через мережу Інстаграм намагався придбати ноутбук, натомість лишився по на 4 тисяч гривень. Від шахрайських афер потерпіла також жінка. Кременчужанка під час спілкування в Телеграмі вступила в групу, де можна було гроші укласти в певну піраміду для отримання відсотків. В подальшому перерахувала декількома трансакціями велику суму коштів понад 100 тисяч гривень. Та в результаті лишилася своїх заощаджень. Черговий раз нагадуємо всім користувачам соціальних мереж, якщо ви вступаєте в групу, де вам пропонують відсотки, легкий заробіток, перевіряйте цю інформацію. Звертайте увагу на такі види шахрайств, обов'язково перевіряйте користувачів, їхні телефони, їхню інформацію, яка надається вам в інтернет-мереж, для того, щоб не стати потерпілими від шахрайства. З метою запобігання сімейному насильству кременчуцькі правоохоронці провели зустріч з мешканцями Потоківської громади. Непоодинокі випадки, коли в більшості громадах просто не звертаються жінки за допомогою. В обов'язковому порядку залишено контакти, контакти гарячих ліній, задля того, щоб громада знала, до кого звернутися і як реагувати, коли виявлено сімейне насильство. Основний месендж зустрічі саме є, що ними вчить про насильство. Якщо ви стали потерпілим від насильства, обов'язково повідомляйте про це оточуючим або ж правоохоронні органи чи відповідні служби. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.